День миротворця ООН відзначають сьогодні у світі. І українські військові вже 27 років беруть участь у місіях по всій планеті. За цей час 55 із них загинули під час виконання завдань. Наші армійці гідно конкурують із військовиками найсильніших армій світу, про що свідчить запит на їхню участь у місіях урегулювання військових конфліктів. Цього року на запрошення секретаріату ООН ухвалено збільшити численність наших миротворців і відрядити їх до складу місії організації у Малі. Побільшає серед блакитних шоломів і українських жінок-військових. Близько 45 тисяч військовослужбовців взяли участь більш ніж у 27 міжнародних операціях. Українські миротворці виконували завдання в країнах колишньої Югославії, на Африканському континенті, в країнах Близького і Середнього Сходу. Станом на сьогодні 347 військовослужбовців Збройних сил України беруть участь у 8 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки під проводом ООН, НАТО та у складі миротворчих сил.